Автобус рухається маршрутом номер 45. Наступний припинок Вулиця Чачерська. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Чачерська. Наступний припинок Вулиця Макайовка. Наступний припинок Вулиця Макайовка. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Макайовка. Наступний припинок Вулиця Свиридова. Наступний припинок Вулиця Свиридова. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Свиридова. Наступний припинок Універсам Бранський. Наступний припинок Універсам Бранський. «Осторожно, двери зачиняются». Універсам Бранський. Наступний припинок Вулиця Агаренки. Наступний припинок Вулиця Агаренки. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Агаренки. Наступний припинок Лядовий палац. Наступний припинок Лядовий палац. «Осторожно, двери зачиняются». Лядовий палац. Наступний припинок Дружба. Наступний припинок Дружба. «Осторожно, двери зачиняются». Дружба. Наступний припинок Вулиця Головацького. Наступний припинок Вулиця Головацького. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Головацького. Наступний припинок Центральная поликлиника. Наступний припинок Центральная поликлиника. «Осторожно, двери зачиняются». Центральная поликлиника. Наступний припинок Мельников Луг. Наступний припинок Мельников Луг. «Осторожно, двери зачиняются». Мельников Луг. Наступний припинок Універмаг Гомель. Наступний припинок Універмаг Гомель. «Осторожно, двери зачиняются». Універмаг Гомель. Наступний припинок Цирк. Наступний припинок Цирк. «Осторожно, двери зачиняются». Цирк. Наступний припинок Площа Леніна. Наступний припинок Площа Леніна. «Осторожно, двери зачиняются». Площа Леніна. Наступний припинок Предприємство Комінтерн. Наступний припинок Предприємство Комінтерн. «Осторожно, двери зачиняются». Предприємство Комінтерн. Наступний припинок Школа номер 19. Наступний припинок Школа номер 19. «Осторожно, двери зачиняются». Школа номер 19. Наступний припинок Вулиця Луговая. Наступний припинок Вулиця Луговая. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Луговая. Наступний припинок Тлушокомбінат. Наступний припинок Тлушокомбінат. «Осторожно, двери зачиняются». Тлушокомбінат. Наступний припинок Вулиця Міжнародная. Наступний припинок Вулиця Міжнародная. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Міжнародная. Наступний припинок Школа номер 2. Наступний припинок Школа номер 2. «Осторожно, двери зачиняются». Школа номер 2. Наступний припинок Вулиця Ленінградська. Наступний припинок Вулиця Ленінградська. «Осторожно, двери зачиняются». Вулиця Ленінградська. Наступний припинок Мікрорайон 35. Наступний припинок Мікрорайон 35. «Осторожно, двери зачиняются».
Мікрарайон 35. Наступний припинок. Вулиця 9 мая. Наступний припинок. Вулиця 9 мая. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця 9 мая. Наступний припинок. Школа номер 1. Наступний припинок. Школа номер 1. Осторожно, двери зачиняются. Школа номер 1. Наступний припинок. Завулок Ілліча. Наступний припинок. Завулок Ілліча. Осторожно, двери зачиняются. Завулок Ілліча. Наступний припинок. Вулиця Білого. Наступний припинок. Вулиця Білого. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Білого. Наступний припинок. Вулиця Калєнікова. Наступний припинок. Вулиця Калєнікова. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Калєнікова. Наступний припинок. Вулиця Алмазная. Наступний припинок. Вулиця Алмазная. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Алмазная. Наступний припинок. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок. Мікрорайон Хутор. Осторожно, двери зачиняются. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок. Мікрорайон Хутор. Осторожно, двери зачиняются. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок. Вулиця Жемчужная. Наступний припинок. Вулиця Жемчужная. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Жемчужная. Наступний припинок. Кришталь. Наступний припинок. Кришталь. Осторожно, двери зачиняются. Кришталь. Наступний припинок. Поворот. Хіми. Наступний припинок. Поворот. Хіми. Осторожно, двери зачиняются. Поворот. Хіми. Наступний припинок. Шпіталь. Наступний припинок. Шпіталь. Осторожно, двери зачиняются. Шпіталь. Наступний припинок. Хіми. Наступний припинок. Хіми. Осторожно, двери зачиняются. Хіми. Наступний припинок. Вулиця Дубровная. Наступний припинок. Вулиця Дубровная. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Дубровная. Наступний припинок. Вулиця Подлесная. Наступний припинок. Вулиця Подлесная. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Подлесная. Наступний припинок. Вулиця Тереховская. Наступний припинок. Вулиця Тереховская. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Тереховская. Наступний припинок. Мікрорайон Полдневий. Концевий. Наступний припинок. Мікрорайон Полдневий. Концевий. Осторожно, двери зачиняются. Концевий припиночний пункт. Мікрорайон Полдневий. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.